В еколого-просвітницькому центрі збереження біорізноманіття при кафедрі ботаніки лісового і садово-паркового господарства ЧНУ імені Федьковича відбулася нарада за участі керівництва обласної державної адміністрації, під час якої обговорювалися проблеми, що виникають на шляху збереження первоцвітів на Буковині. Додатково йшла мова про методи вирішення цих проблем та обговорювалися заходи, які допоможуть запобігти зникненню рідкісних видів первоцвітів. Більше подробиць дивіться далі. Під час наради щодо збереження первоцвітів, які є під загрозою зникнення, обговорювалися найпоширеніші проблеми, які призводять до винищення перших весняних квітів, серед яких шафран гейфелів, білоцвіт весняний, підсніжник білосніжний та багато інших. Тут різні фактори. Місто росте, розвивається, урбанізація території, забудова, потім накладається на це низький рівень екологічної культури. От то, що у нас робиться, особливо, якщо нормальна погода в період 8 березня, та торгівля, яка особливо біля фармаркету відбувається, ну це просто в жодній країні ви такого не побачите. Така маса продається ранньовесняних квітів. Крім того, що вони в нас продаються, значить, налагоджені шляхи постачання цих рослин в Київ, в інші великі міста. Тобто це є певна ніша для бізнесу на цих от ранньовесняних декоративних рослин. Що стосується шляхів вирішення проблем, які призводять до зникнення первоцвітів, то експерт зазначає, що допоможуть запобігти актуальним проблемам, штрафи, розмір яких за незаконне добування, винищення або пошкодження видів первоцвітів прописані у законі України. Передусім, чому вони продаються? Тому що на них є попит. Як ми не будемо купувати, значить нема змісту їх викопувати і продавати. А це впирається в рівень екологічної культури у нас. Тобто треба піднімати рівень екологічної культури, ну, а поряд з цим треба контролювати цей процес і, ну, штрафувати. Є відповідні такси, все це в законі розписано, треба тільки це застосовувати. Також додатково серед учнівської молоді проводяться різноманітні акції щодо збереження первоцвітів, розповідає директор Чернівецького обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Людмила Головченко. Первоцвіти – це, напевно, така найбільш акція, яка викликає тривогу, тому що перші квіти, і вони дуже добрі, гарні, і дійсно кожному хочеться зірвати десь і показати, мамі понести. І тому цьому ми уваги багато приділяємо, саме виховному моменту і саме пропаганді. Пропаганді збереження цих квітів, пропаганді фотографування, посадці, як говорив Ілля Ілліч. Ми учимо діток, як ці квіти можна подарувати мамі у вигляді горшечного варіанту, у вигляді гарного квітучого зразка на діляночці. Ірина Пригор, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».